Нині більшість другокласників уже знають, як працювати за комп'ютером. Головне завдання вчителів – допомогти їм зрозуміти, що комп'ютер можна використовувати і для навчання. Дітки приходять вже підготовлені до навчання, вже вони комп'ютери знають вже з дошкільного віку, і через те трошечки легше вже працювати з ними. Є, звичайно, дітки, які трошки нижчий рівень знань з інформатики, але ми будемо спрямовувати ці наші зусилля для того, щоб спрямувати у правильне русло дітей, щоб вони сприймали комп'ютер не як засіб для гри. Курс «Сходинки до інформатики» ввели для учнів других класів, щоб розвивати логічне та критичне мислення. Інформатику пізнаватимуть поступово. Для вивчення функцій комп'ютера зараз у перші тижні навчального року використовують ігри, що розвивають. Другокласникам новий урок подобається. Бо тут є всякі цікаві ігри, програми, ну і це ще з електрони. Мені подобається бути в цьому класі, бо ми сидимо за комп'ютером, робимо зарядку, вивчаємо нові правила за комп'ютером. Юні учні вже знають, що комп'ютер – це не тільки для гри. Він допомагає людям перераховувати гроші, дивитися, чи це той злочинець. В магазині продавати, дивитися, яка ціна. Для учнів другого класу введення сходинок до інформатики – це позитив, переконана психолог Надія Герц. Адже комп'ютер розвиває мислення, тренує пам'ять та зосереджує увагу. Водночас це й небезпека, бо комп'ютер може викликати у школярів залежність. Я як практичний психолог хочу порадити батькам, щоб батьки обмежували перебування дітей за комп'ютером, також не використовували комп'ютер як засіб заохочення учнів, тоді для батьків комп'ютер стане помічником і порадником, а не ворогом.